Символ єдності усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Цього року, 9 травня, Україна долучилася до спільноти країн ЄС, які відзначають День Європи. Наміг оминути цю дату і телеканал ТВА, який вже традиційно провів круглий стіл у рамках проєкту «Життя з присмаком війни». Детальніше про це розповідаємо у наступному сюжеті. Щороку 9 травня країни ЄС відзначають День Європи як символ миру та єдності народів континенту. Відтепер до них долучилася й Україна. Президент Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Щороку 9 травня ми будемо вшановувати нашу історичну єдність. Єдність усіх європейців, які знищили нацизм і переможуть рашизм. Це буде День Європи, яка підтримує українців усі 9 років російської агресії та вже 439 днів повномасштабного вторгнення. Це буде День Європи, нашої союзниці. Це буде День Європи, нашої, частиною якої Україна завжди була, є і буде. Така важлива дата не залишилась без уваги телеканалу ТВА, який до цього дня приурочив традиційну онлайн-дискусію «Життя з присмаком війни». Знаковий, в принципі, день, тому що, як кажуть аналітики, це отой останній день, коли помер СССР. Тому що на Росії зараз побіда бесія, вони намагаються востаннє довести, як вони можемо повторити. В той же час Україна від цього року спільно з Європою відзначає День Європи. І ось саме в контексті цього зрозуміло, що ця війна показує, що ми з Європою єдине ціле. У цьому контексті кандидатка історичних наук Ганна Скорейко звертає увагу на те, що упродовж 20-го століття Україна завжди залишалася осторонь радянських процесів та демонструвала свою іншість. Але Європа тривалий час сприймала все, що було пов'язано з СРСР, як даність. Тому і Україна, і Європа, і Радянський Союз жили кожен своїм життям. Україна насправді відкриває себе остаточно для себе, і вона нарешті відкрила очі європейцям, які зрозуміли, що ми не Росія, ми не росіяни. У нас своя дуже давня культура, дуже потужна, справді, ця духовний світ, який в першу чергу цінує людину. І отже, таким чином з'ясовується, що ми – це ті самі європейці, але ми це знали завжди. Тепер відкриває для себе це Європа. Своєю чергою директор благодійного фонду Florium Foundation зазначає, що подібні дискусії з приводу 9 травня допоможуть глядачам відкрити очі на те, що насправді це не свято перемоги, це трагедія, до якої призвела як нацистська Німеччина, так і СРСР. Можна згадати, що перші 2 роки війни союзником Гітлера був хто? Був Радянський Союз. Все постачання зброї, харчів і всього легкої металургії, тяжкої металургії перші 2 роки війни, поки Англія фактично в самоту боролася з Гітлером, то Радянський Союз все постачав, все допомагав. Тому, в першу чергу, ми маємо зараз всім пояснювати і європейцям в тому самому плані, що не може бути ніякого загравання зі злом взагалі. Ну, ніякого. Ні економічного, ні політичного, ні соціального. Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач, «Теми дня», ТВА.